Вітаю, це ютуб-канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. І просто зараз ми маємо змогу поговорити з політологом Володимиром Фесенком про головні події України. Але перед тим попрошу вас поставити лайк, підписатись та дзвіночок, щоб не пропустити все важливе. Пане Володимире, я вас вітаю. Бачимо зараз підготовку росіян до псевдореферендумів. Щоправда, трохи наші Збройні Сили України зіпсували ці плани. Однак з'являється інформація, що вони продовжують готуватися, вже нібито перенесли на 4 листопада. Також є інформація, що можуть росіяни залучати так званих незалежних спостерігачів з ЄС. На вашу думку, які перспективи Росії в цьому плані? І чи дійсно вже в листопаді можливі якісь чергові псевдореферендуми окупантів? Ну, щодо залучення так званих незалежних спостерігачів з Євросоюзу, то ніяких незалежних спостерігачів не може бути в принципі. Тому що країни Європейського Союзу засуджують цю війну, і вони не можуть підтримувати проведення якихось голосувань під час війни і військових дій. Це просто суперечить стандартам демократії, зокрема Копенгагенським критеріям, на які орієнтуються в Європейському Союзі. Стандартам ОБСЄ це суперечить. А стандарти ОБСЄ використовуються для оцінки виборчого процесу. І за досвідом можна сказати, кого будуть залучати з Європи в Кремлі? Будуть залучати своїх, вибачте, холуїв, тих, хто у них на утриманні, це представники праворадикальних і ліворадикальних партій, які їздили за російські гроші в Крим і в так звані ДНР і ЛНР. От фактично це найманці кремлівські, найманці Кремля в Європі. І за кремлівські гроші вони будуть відпрацьовувати все, що завгодно. Вони відпрацьовують в Європі, будуть відпрацьовувати і на окупованих територіях. Так що їх не слід сприймати як незалежних спостерігачів. Там немає ніякої незалежності. Це посіпаки Кремля. От і все. Оце перше. По-друге, самі референдуми. Вони насправді є, мені здається, предметом певних суперечок і конкуренції в самому Кремлі. Ну, як іноді кажуть, між різними баштами Кремля. В чому тут справа? Справа в тому, що немає чітких позицій в Кремлі, от єдиної думки, а що далі робити з окупованими територіями? Одні люди в Кремлі вважають, що треба створювати новий союз, розширювати союзну державу, до якої має долучитися не тільки Білорусь, але мають долучитися Україна чи частина України під тією чи іншою назвою. Ну і далі там Абхазія, Південна Осетія, Придністров'я і тому подібне. І ну, вони хочуть потім розширювати, безумовно, включити до цього нового союзу інші колишні союзні республіки. Але є прихильники прямої анексії окупованих територій. Щоб як от Крим включили в склад Російської Федерації, так включити і ці окуповані території. І саме тому от тут є предмет суперечок, а це стосується референдумів. Про що референдум? Про створення якоїсь незалежної території і приєднання до союзної держави, чи референдум про приєднання до Російської Федерації. Останні місяці нібито домінує позиція про приєднання до Російської Федерації. Але тут теж є предмет для суперечок. От коли проводити цей референдум, хто його буде контролювати? Ну, тому що формальним куратором виступає Кирієнко, перший заступник голови адміністрації Російської Федерації, один з нинішніх фаворитів Путіна. Але є ще неформальний куратор, який на це претендує, на таку роль претендує, це Турчак, який є одним з керівників партії «Єдина Росія» і сином давнього друга Путіна, ще з пітерських часів, з 90-х років. Так що отут є така своя конкуренція. Ну і відповідно, суто тактична, чи дійсно приєднувати до Росії ці території через референдум, як це було з Кримом, або провести референдум і поторгуватися з Україною,
з міжнародною спільнотою, з Заходом. Мовляв, от якщо Україна погодиться на російські умови миру, тоді, наприклад, Південь не будуть приєднувати до Росії. Про Крим і Донбас вони навіть не обговорюють, а от Південь на предмет торгів, південні регіони України, ну і також Харківський регіон. Вони не контролюють ці регіони. До речі, це теж зараз проблема для них. Чому вони постійно переносять ці дати так званих референдумів, хоча насправді йдеться лише про псевдоголосування? Тому що не вистачає людей, банально нема кому проводити це. Тому зірвалися вже декілька дат. Остання дата, на яку вони планували, 11 вересня. В Росії це єдиний день голосування, губернаторів обирають в деяких регіонах. Ну, вони хотіли от разом з Росією, щоб проголосували і там і на Донбасі, а також на Херсонщині і в Запорізькій області. Але не вийшло. Тому що нема людей, які б готові були провести цей референдум. По-друге, і це, я думаю, зараз головний чинник, активні бойові дії. Українські війська не дають провести там голосування. Я вже не кажу про те, що вони не контролюють повністю території цих регіонів. Навіть на Донбасі Путін дав завдання до 15 вересня, як вони кажуть, звільнити весь Донбас. В даному випадку йдеться в першу чергу про територію Донецької області, але не виходить. Нема ніякого просування. Скоріше навпаки, от зараз російські війська в оточенні під Балаклеєю. Так що от ситуація така, що не до референдумів. Як кажуть в Росії, ні до жиру, будь би живу. От така специфічна ситуація. Тому вони і переносять ці дати, але все рівно, все ж таки, плани референдумів залишають для себе, тому що їм потрібно показати росіянам, ну і використовувати це в пропагандистських цілях і зовні, що, мовляв, люди в Україні підтримують цю війну, що вони підтримують прихід Росії. От для цього потрібно також ці референдуми, але не виходить з ними. Фактично всі їх плани рушаться і не можуть бути реалізованими із-за того, що українці не сприймають окупантів, не сприймають на окупованих територіях, ну а Україна як держава і Збройні Сили України не дають провести ці референдуми в спокійних умовах. Щодо тих, хто підтримує росіян, з нас інформація у вересні, що в Білорусі почали знову військові навчання чергові. Що цікаво, відпрацьовують вони тактику звільнення територій, триватимуть навчання до 14 вересня. На вашу думку, що можна чекати від Білорусі, тому що навчання періодично відбувається. Все ж таки готується Лукашенко до нападу чи не готується? Він скоріше імітує готовність воювати разом з Путіним. Він не хоче воювати. Це дуже помітно. Є дослідження, ну, в Білорусі нинішні складно проводити соціологічні опитування, але завдяки телефонному зв'язку, в принципі, ну, це можливо робити, хто готовий відповідати. І, в принципі, дослідження свідчить, що 90% білорусів не хочуть війни. Лукашенко це знає. І тому він маневрує. Він на словах за Путіна і готовий воювати, готовий Путіна підтримувати. От він постійно про це каже. А насправді, я думаю, він Путін обіцяє, демонструє, що ось-ось білорусі можуть розпочати. От війська там маневрують біля кордону, проводять навчання. А реально воювати він боїться, тому що він розуміє, білоруси не зможуть перемогти українську армію. Тим більше, що про всяк випадок Збройні Сили України підготувалися, посилили оборону вздовж кордону з Білорусією. Тому тут легкої прогулянки не буде. І навпаки, поразка в війні проти України, вона може стати початком кінця режиму Лукашенка і самого Лукашенка. От в чому проблема. Тому він цього боїться. Я неодноразово порівнював Лукашенка з Муссоліні. От Муссоліні був колись взірцем для Гітлера. Він перший встановив фашистську диктатуру, вигадав фашистську ідеологію. Але потім
Ну, внаслідок різниці в потенціалі він став молодшим партнером, сателітом Гітлера, який від нього залежав. Врешті-решт він першими програв і погано закінчив. Його підвісили, ну, розстріляли, а потім підвісили ногами до гори. І на Гітлера це дуже сильно вплинуло. От мені здається, Лукашенко боїться повторити долю Мусоліні. Він теж розуміє, що зараз не він банкує, він залежний Лукашенка від Путіна, і авантюра Путіна вона провалюється. На словах Лукашенка не може це визнати. Він залежний від Путіна, в першу чергу економічно, де й політично також. Але не хоче йти з ним до кінця, хоче все ж таки уникнути якихось для себе ганебних фіналів, тому от маневрує і уникає прямої війни проти України. Але ризик залишається. Я вам скажу так, що насправді ризик включення Білорусі в війну може бути тоді, коли Росія, наприклад, буде перекидати війська в Білорусь, тобто коли напад почне Росія з Білорусі. А білоруси будуть просто використовуватися як пушечне м'ясо, як жива сила в цій війні. До речі, вже частково використовується. Вже є дані, коли білорусів залучають, ну, бо Лукашенко, скажімо так, здає в найм своїх військових, тому що Росії не вистачає своїх військ. Не вистачає живої сили для війни проти України. І тому залучають кого можна, зокрема і білорусів. Але самі білоруси, самотужки на війну не підуть. Ну і щодо Росії, теж треба розуміти, що у Росії зараз не вистачає сил наступати по всій лінії фронту. Їм не вистачає сил, наприклад, на наступ на півдні або на сході, на Донеччині. А щоб наступати одночасно і в Україні, і в Білорусі, я думаю, це просто на даний момент у них немає сил для цього. А сам Лукашенко в поодинці, скажімо так, або просто самотужки силами тільки білоруської армії на війну проти України, я думаю, не піде. Так, звісно, і бачимо, що добровольчі, так звані добровольчі батальйони, які росіяни хотіли створити, Путін дав наказ, але бачимо, що дійсно нема кому йти на війну добровільно. Росіяни теж самі не пішли, я думаю. А може що... там просто, я можу вам додати до ваших слів, є дані соціології, російської соціології, навіть офіційні, публічні дані. Запитувала росіян, ви готові не просто підтримати війну на словах? На словах підтримуй там до 70%. Хоча одночасно дві третини виступає за мир. Тобто їм все рівно, тут як скаже пропаганда, як скаже Путін. Але коли говорять, а ви готові особисто фінансувати цю війну? Фінансувати. Абсолютна більшість каже ні. Коли кажуть, готові самі воювати, теж саме, абсолютно, 90% каже ні. Але навіть з тих 10% реально, я думаю, теж далеко не всі готові йти. Тому росіяни і не можуть, ці добровольчі батальйони, про які ви кажете, заманюють людей великими грошима. Обіцяють платити по декілька тисяч доларів, ну, в рублях в еквіваленті. Але навіть за такі великі гроші вже не хочуть йти, тому що розуміють, що це піти на загибель. Ти і цих грошей не побачиш, і життя втратиш. Так що отака ситуація. Вони і в цьому сенсі вже не можуть знайти тих, хто готовий воювати на чужій для Росії землі, невідомо за що. Ще цікава інформація. Міноборони вже прогнозує по погоду. Зокрема, спрогнозували спекотну погоду в Криму. Навіть так саркастично написали, що окупанти можуть взяти участь у рекордах з плавані у відкритій воді. Тобто розуміємо, що слід чекати наступну бавовну, яка так, до речі, порадувала українців і повно мемів було. От на вашу думку, скільки треба часу, щоб дійсно Україна забрала Крим назад? Це дуже так загально. Я знаю, розумію, що це важко спрогнозувати, але все ж таки, я думаю, що спроби будуть, і ми точно не відмовились від своєї території. Безумовно, ні, головна мета, стратегічна мета в цій війні – звільнення всіх окупованих територій, всіх. От це треба чітко розуміти, про це говорить президент Зеленський, керівництво Збройних сил України, ну все політичне керівництво країни. І за це виступають абсолютна більшість українських громадян, більше 90%. От тут повна єдність між владою і суспільством. Але з точки зору логіки війни, будемо реалістами, я б зараз уникав конкретних прогнозів по датах.
Чому? Тому що можливість для звільнення не тільки Криму, а інших окупованих територій, які зараз треба звільнити ще до Криму, на півдні, наприклад, Херсон і Херсонщина, Харківська область, там зараз є зараз контрнаступ біля Балаклеї, і за деякими даними оточили там деякі підрозділи російських військ в районі Балаклеї. Але для того, щоб наступ був потужним, ефективним, нам потрібні військові ресурси, зокрема наступальна зброя. От коли буде достатньо наступальної зброї, будуть свіжі резерви, нам потрібна теж додаткова сила для контратаки, для контрнаступу. Не можна воювати тільки тими, хто почав війну в перші місяці спротиву російської агресії. І тим більше, що у нас теж є втрати. Це теж треба розуміти. Так що в цьому сенсі, я думаю, що до контрнаступу треба підготуватися. Спочатку будуть наступальні дії на півдні України, я думаю, на сході, зокрема на Харківщині. Після цього вже може бути завдання деокупація Донбасу і Криму. В залежності від тактичної ситуації і від наявності військових ресурсів. Коли саме це відбудеться? Я думаю, що це може відбутися не раніше наступного року, точно, а реально в залежності від ситуації. Тому це не тільки від нас залежить, залежить від наших партнерів і від постачань зброї, в першу чергу наступальної зброї. Я нагадаю, йду канал Фабрика Новин, ставте обов'язково лайк, підписку і пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а ще одне не менш цікаве запитання. Бачили ми всі виступ Путіна на Східно-економічному форумі. Надзвичайно зухвали він себе там поводив і не лякав всю Європу холодною зимою, лякав Україну стосовно зерна і говорив про те, що він буде продовжувати війну. Тим більше його така саркастичний вислів, те, що Росія нічого не втратила з 24 лютого, взагалі якось за межами, мені здається. Хоча ми знаємо, що всередині політичного кола Росія не все так просто, не такі оптимістичні прогнози. Як можна сприймати цей виступ? Це була гра на публіку більше Путіна. Я б сказав, цей виступ треба сприймати взагалі інакше. Це демонстрація власних комплексів Путіна. Оцей виступ, як і деякі попередні виступи, це просто шикарний матеріал для психоаналітика, психотерапевта, психолога, особливо політичного психолога. Тому що там що не фраза, то предмет для виявлення комплексів, особистих комплексів самого Путіна. От дивіться, от ви згадали фразу про те, що Росія нічого не втратила. Але якщо продовжувати цю фразу, логічно, нічого не втратила, а питання, а щось виграла? Таку фразу виголошують тоді, коли нема чим похвалитися, нема можливості сказати, Росія виграла. Фактично продовження цієї фрази і нічого не виграла. Путін виправдовується. Він виправдовується, він каже, що це була дзеркальна відповідь. Дзеркальна на що? Якщо використовувати термін дзеркальності, то, знаєте, я б сказав, що Путін вже давно живе в зазеркаллі. Тільки не як Аліса, відомий казковий персонаж Льюіса Керрола, у нього своє зазеркалля, де нема самостійної України, де взагалі більшість країн, які оточують Росію, ніколи не були державами і країнами, і відповідно Росія може їх поглинути. От тільки Росія є велика держава, яка може робити все, що завгодно. А тут виявляється, що не може, не дають їй робити все, що завгодно. І от мені здається, що в цьому виступі насправді Путін демонструє свою невпевненість. Він не знає, що робити далі. От він каже, що ми нічого не втратили. Ну, як сказати, поки, скажімо так, нічого не втратили, але реально в ході війни вони змушені були піти з Київщини, з півночі України, змушені були піти, змушені були залишити остров Зміїний, потім нічого не втратили, а крейсер «Москва»,
який просто був гордістю російського флоту. Сам Путін про це казав, що він не втрачений. А понад 5 тисяч 50 військових, тисяч, так? да, 50 тисяч загиблих, що це, не, а ще поранених рахувати, то фактично половину тих, хто починав цю війну, Путін вже втратив. Оце теж ціна війни. Він опинився в напівізоляції. Він має зараз величезні економічні проблеми внаслідок санкцій. Росія шукає зброї, боєприпаси. Причому Україн, які, ну скажімо так, ну нібито не є більш потужними, ніж Росія. Якщо Росія змушена закупати зброю у Ірану і Північної Кореї. А питання: а як же потужна Росія, яка все може сама? А виявляється, не може. І от таких от конкретних проблем, комплексів, які Путін демонструє в цьому виступі, дуже багато. Він дуже часто в цьому виступі видає за проблеми інших, ну коли говорить, наприклад, про Україну чи Європу. А насправді це російські проблеми. Він просто каже, що це нібито проблеми, які існують на Заході чи в Україні. Він звинувачує в тому, чого нема. От по зерновій угоді. Оце теж показова історія. Вже українське керівництво спростувало це. Є чітка статистика, скільки кораблів, куди пішли. Але сама фраза «нас знов кинули», «Путіна кинули». Ти ж такий могутній, такий великий, і тебе кинули. Питання, хто кинув? А чому ти не кажеш, хто кинув? Я нагадаю, угода зернова була підписана окремо з Україною і Росією. Інша сторона підписання – це Туреччина і ООН, Організація Об'єднаних Націй. От дві країни, дві сторони, які були посередниками, які підписали зернову угоду окремо з Україною і з Росією. До кого претензії? Він каже, він буде звертатися до Ердогана. Так хто? Ердоган винний? Ти до нього маєш претензії? Так скажи відверто. Ні, він чомусь не може сказати претензії Ердогану. А чому? Боїшся? Чи тобі не вигідно? От вам слабкість Путіна. Тому він надуває щоки. Він демонструє, хоче, вірніше, демонструвати, який він могутній, який він потужний, а насправді він демонструє власну слабкість. І в Росії, до речі, от ви кажете про оточення, а не тільки оточення. Державний апарат, еліти російські, бізнес. Раніше вони вірили, що Путін дійсно всемогутній. Як там відомий персонаж в одному голівудському фільмі, який теж себе вважав всемогутнім. Так от, вони вважали, що він такий lucky man, щасливчик, який все може. Все, що він починає, все закінчується успіхом, перемогою. Сам Путін теж так думав. Ну, буде як і в 2014 році. А вийшло навпаки. Суцільні проблеми. І от зараз суто психологічно. В російських елітах починається таке бродіння, коливання. Вони розчаровані. Вони не розуміють, як же так? Де всемогутність Путіна? Де його вдача? Виявляється, нема ні всемогутності, ні вдачі Путіна. От така ситуація. Так що цей виступ, я думаю, що насправді, от як і деякі попередні виступи, це демонстрація невпевненості Путіна і демонстрація власних комплексів. Більшість тез в цьому виступі, беріть цю тезу і сприймайте її прямо навпаки. Оце і буде реальний діагноз. В разі повалення, навіть скажу так, коли повалиться режим Путіна, тому що це обов'язково станеться, чи є шанс росіян на нового адекватного президента, чи просто адекватну владу в цій країні? Питання відкрите, по-різному може складатися ситуація, але я думаю, що якщо Росія завершитиме цю війну військовими поразками від України, то це неминуче призведе до політичної кризи в Росії. Але щодо адекватного лідера. От ви знаєте, цікавий такий феномен теж проявився, феномен політичної свідомості в Росії. Нещодавно пішов життя Міхаїл Горбачов. От тільки поховали його декілька днів тому. І от дискусія почалася.
по ролі Горбачова в історії, зокрема в російській історії. Ну, у нас трохи інакше ставлення до Горбачова, більш спокійно, хоча теж є дискусії. Але в самій Росії, значить, одні вважають його винним за розпад Радянського Союзу, винним за проблеми, які виникли в 90-ті роки. Хоча насправді там не тільки Горбачов цьому був винний, він, ну скажімо так, опосередковано, як колишній президент СРСР, останній лідер Радянського Союзу, він вважається винним, що не зберіг, от я б сказав так, не зберіг Радянського Союзу, хоча хотів. Але от критичне ставлення. І Путін зараз багатьма сприймається як антигорбачов. Антигорбачов. Людина, яка має відновити, якщо не новий союз, то якусь нову імперію, російську імперію. І людина, яка має демонструвати силу. Не слабкість, як Горбачов, а силу. А з іншого боку, російська опозиція, ті, хто не сприймає Путіна, вони хочуть нового Горбачова. От я б сказав, певна така істерика навіть була. Да, і сум за Горбачовим, да, але такий трохи істеричний сум. Що ми втратили, да, і от за цим сумом простежувалася туга за новим Горбачовим. Вони хочуть нового Горбачова. Людина, яка б теж, скажімо так, повернула якісь демократичні правила, демократичні інституції, яка б відмовилася від цих імперських зазіхань, яка б не була таким жорстким диктатором, яка б відмовилася від війни. Горбачов, я нагадаю, закінчив війну в Афганістані, а Путін – людина війни. От контраст між Путіним і Горбачовим. Чи вдасться знайти нового Горбачова? Не знаю. Я думаю, що, ну, як свідчить історія, хоча російська історія дуже циклічна. Дуже циклічна. От і російський письменник є Дмитрій Биков, він просто описав чотири етапи в російській історії, які постійно повторюються. Коли є відлига, потім починається навпаки консервативний заморозок, потім застій і криза. І революція або бунт. І потім знов починається знову якась відлига, якісь реформи, ну і так далі. От воно постійно з часів Івана Грозного постійно все повторюється. Але от в контексті Путіна і Горбачова зверну увагу ще на один такий цікавий момент. От що їх поєднує? От вони дуже протилежні персонажі. Але що їх поєднує? Вони обидва хотіли конкретних цілей. От Горбачов хотів оновленого союзу, оновити Радянський Союз, хотів соціалізм з чоловічим ліцом, але виявилося навпаки. Замість збереження Радянського Союзу, Радянський Союз розпався, замість соціалізму з чоловічим ліцом отримали дикий капіталізм 90-х років, ну, за що і не люблять Горбачова, ну а дехто ще і Єльцина. От і у Путіна. Він хоче відновлення Російської імперії або відновлення Союзу, хоче величі Росії. А результат, я думаю, буде прямо протилежний, як і у Горбачова. От така ситуація. Тому хто там буде при владі в Росії, для нас на даний момент не є принциповим. Для нас важливо, щоб Росія програла цю війну. І саме військова поразка Росії в цій війні, вона може стати початком кінця путінського режиму в тій чи іншій формі. Тому що, знаєте, навіть фізично, якщо війна затягнеться, Путін може піти з життя, наприклад. Або навіть там дехто каже, там відмовиться від влади, я в це мало вірю, але така версія теж є. Але може прийти людина, яка поділяє його погляди. І, можливо, навіть ще гірше з точки зору імперськості і войовничості. І що тоді? Краще від цього не буде. Тому для нас важливо, щоб військова поразка Росії, вона спричинила політичну кризу і політичні зміни в самій Росії. А далі не тільки від нас залежить, там, від Заходу, головне від самих росіян. Якщо росіяни хочуть жити нормально, а досвід є, відмовляйтеся від імперських амбіцій. Концентруйтеся на власному розвитку країни. Не шукайте доброго царя,
самі будуйте нормальне життя. Як це сталося в Німеччині чи в Японії після війни? Я спеціально от згадав про ці дві країни, тому що вони теж мали імперські амбіції. Вони теж починали війни. І закінчилося це ганебними поразками. Але після цих поразок вони відмовились від імперських амбіцій, сконцентрувалися на власному розвитку і досягли успіхів. От це приклад для Росії майбутній. Подивимося, як воно буде. Я думаю, що певні шанси у Росії є, але треба допомогти. І допомогти, перш за все, через те, щоб цей режим програв війну в Україні. Оце головна буде допомога Росії з нашого боку. Пане, бачу, що Збройні сили України точно пришвидшать поразку Росії. Також нагадаю, на каналі «Фабрика новин» Василь Пихньо показує детальну карту бойових дій. Це цікаво, обов'язково ставте лайк, підписку, щоб не пропустити все найголовніше. Ми говорили з політологом паном Фесенком. Володимир Фесенко, дякую вам за розмову. Дякую вам теж.